Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний ютуб-канал про Нову Зеландію, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. Будь ласка, підпишіть, підтримайте, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна, адже коли я відкривав цей ютуб-канал, жодного україномовного контенту про Нову Зеландію тут не було, тому мені важлива кожна підписка. Адже, друзі, ви робите велику справу. І, до речі, долучайтеся на збір квадрокоптера Mavic 3. Там внизу є банка в описі під цим відео. Я також це дуже ціную, друзі, разом і велика сила. Сьогодні надзвичайно важлива тема – це що дратує наших людей в таких двох країнах, порівняємо сьогодні, як Канада і Нова Зеландія. І я назву свої причини, їх буде аж 17 сьогодні. На першому місці це така річ, що коли ви приїжджаєте в Канаду, та й Нову Зеландію також, все треба починати спочатку. І якщо у вас там була кар'єра в Україні, в яких там працювали керівником, чи досягнули якогось успіху, як правило, тут це не пройде. І вам треба в більшості випадків перевчатися. Є там, звісно, деякі винятки з правил, це такі професії, як IT, то можна не перевчатися, якщо ви нормальну мову знаєте. І також, якщо ви працювали і були там по фермерству ваша кар'єра, то також тут не треба перевчатися, вам це також пройде тут і в Канаді, і в Новій Зеландії. О. На другому місці, тут за кордоном взагалі в Канаді, Новій Зеландії, кожен сам за себе. Не думайте, що вам тут хтось буде допомагати, за вас якусь інформацію навіть шукати, то мені інколи там пишуть, те, як те, поможіть, давайте, наберу зараз, люди, які мене зовсім не знають. І я не знаю, ви як приїжджаєте, то просто будьте готові, що тут якби кожен сам за себе і ніхто вам за вас роботу робити не буде. Тут нормальна зарплата, нормальний рівень життя і вам, в принципі, це такі речі, що відвикайте від цього. На третьому місці це такий показник, що дорогі дуже в Канаді і в Новій Зеландії дитячі садочки безкоштовних не буває. Тобто, як правило, деякі з них є з харчуванням, деякі ні. Ну, там, в Новій Зеландії, наприклад, за тиждень садочка вам треба буде платити в середньому, я говорю, $275 на тиждень. Такі великі ціни на дитячий садочок. На четвертому місці – це медицина. Також, так як в Україні тут не буде, і в Канаді, і в Новій Зеландії вам потрібно чекати на прийом до якогось конкретного лікаря. Ви не можете просто піти і сказати, там, прийміть мене там, чи заплатить. Так не вийде. Спочатку, як правило, тут спочатку ви до сімейного лікаря, а потім вам дають направлення до іншого. Чекати можна інколи дуже довго, і це багатьом не подобається, друзі. На п'ятому місці це такий показник, як що не подобається в Канаді і в Новій Зеландії, це автострахування. До того ж, в Канаді воно обов'язково, і там люди платять там, і в районі 100, і більше доларів на місяць. В Новій Зеландії воно не обов'язково, але більше страхується, тому що якщо ви когось ударите чи впадете в аварію, то це все ж перекриває. І також тут в Новій Зеландії, там, мого знайомого був град, раз мого знайомого була страховка, град йому побив машину, і це все йому компенсувало ремонт автомобіля. Так що всі такі речі також можуть бути. Страховка не дешева. Багато, до речі, в Новій Зеландії беруть third party, називається. Це якщо ви когось тільки вдарите, вам перекривають, вам страховка компенсує. Вона дешевша, до речі, стоїть там щось $30-40 на місяць. Дешевше, ніж повна. Але, я вже кажу, в Новій Зеландії не обов'язково. На шостому місці це така річ, дратує наших людей в Канаді і в Новій Зеландії, що регулювання відносин батьки-діти, тобто держава встановлює правила і закон прямо є, що, наприклад, тут в Новій Зеландії
ви не маєте залишати дитину одну вдома, якщо вона не досягнула 14 років. Так само в багатьох провінціях Канади, навіть там не можна, щоб дитина сама гуляла в деяких провінціях. А в Новій Зеландії ви не маєте права залишати дитину, коли їй ще нема 14 років. І там, якщо ви це порушили, то вам 2000 доларів штрафу за це платять. І це також нашим не дуже подобається. Адже, в принципі, 14 років і там 13 діти вже можуть бути вдома. Я пам'ятаю, я з дитинства був з першого класу, приходив додому, в школу, і проблем ніяких не було. Ну, тут це так. На цьому місці такий показник, як потрібно вчити бути готові мови. Англійську і в Канаді, і в Новій Зеландії, в Канаді ще плюс французька в провінціях. І це також не всім подобається. На восьмому місці це те, що тут законні одностатеві шлюби, і це не всім подобається нашим чомусь і в Канаді, і в Новій Зеландії. Кажуть, що ну, не такий хороший типу приклад для дітей, які йдуть по вулиці там чоловік з чоловіком чи жінка з жінкою. Ну так, не знаю, не подобається. До мене, коротше, якось я вів тренування по боксу, прийшла людина. Ну я так треную, як усіх думаю, це хлопець. А потім мені сказали, що це не хлопець і не дівчина, а це зей. Тобто людина ще не визначилася, вона хоче мати стать. І на ню тут кажуть зей. Так, також тут є. Ну, тобто це вибір людей, якби. Але багатьом нашим це не подобається. На дев'ятому місці це те, що чомусь нашим не подобається, що і в Канаді, і в Новій Зеландії, що люди з ментальними вадами, ну, вони фактично інтегровані в суспільство. Тобто для них немає спеціальних там місць, як там нас їх десь утримують в лікарнях. Тут вони ходять, п'ють каву разом з вами, приходять в басейни. Інколи просто це не подобається, бо вони там різні звуки дають, їхня неадекватна поведінка, але як на мене це окей. На п'ятому місці. Дорогі податки ми платимо тут усі, і в Канаді, і в Новій Зеландії. А щоб вам виплатили, щоб вам щось держава виплачувала, якусь допомогу, то для цього треба досягнути тільки резидентства. Там нічого так просто не платять. І це також, ну, мені кажеться, несправедливо. На 11-му місці це такий показник, що як і в Канаду, але в Канаду мені трохи легше, і в Новій Зеландії нелегко забрати своїх батьків. Адже ви якби вважаєтесь їхніми спонсорами тут, і треба доказати, що ви можете їх утримувати, і все таке. Тобто нелегко забрати. І плюс, якщо навіть ну, в Канаді там були різні програми для імміграції, мабуть, ще після повномасштабного вторгнення, то там, мабуть, було декілька варіантів, як переїхати, мабуть. А в Новій Зеландії зробили тільки українську спеціальну візу для родичів, хто є в Новій Зеландії. Тобто ви навіть могли забрати батьків, але жодної виплати з боку держави не було. Все на ви спонсорували, все на вашому плечах. А тут просто не так легко, якщо ви приїжджаєте і не працюєте в Новій Зеландії, там, мабуть, і в Канаді не так легко прожити. В 12-му місці це такий показник. Мабуть, як ви знаєте, що резидентство постійне не падає вам просто тут на голову. В Канаді, а в Новій Зеландії, то тим більше тут люди чекають 10 років, щоб отримати резидентство. В Канаді трохи легше, там може зайняти 2 роки, більше, безліч програм різних є, ну, але все одно на голову вам воно не впаде. Треба пройти всякі сходинки від робочої візи, різні екзамени на англійській мові, а потім ж ви отримаєте його. В 12-му місці, що тут люди дотримуються правил усі, але нашим не подобається, що вони інколи можуть настукати на вас, розказати там поліції чи гаверні, чи комусь, що ви там щось порушуєте. І багатьом це нашим не подобається, але як на мене, це нормально, тому що коли ви приїжджаєте в суспільство новозеландське там, чи канадське, ви ж бачите, як країна живе добре, яка вона розвинута. Тому що якраз всі дотримуються цих правил, розумієте? І в цьому, мабуть, є оця фішка, що чому ці країни залишаються особливими, що всі тут живуть за правилами.
14-му місці це такий показник, що тут не подобається нашим, якщо в команді, що не знаю, що інколи ти дзвониш по телефону там, чи в банк, чи іммігрейшн, чи ще кудись. Ви можете на лінії прочекати дуже довго, навіть і годину, і можна не дочекатися. Я пам'ятаю, колись там дзвонив у банк, чекаю 10-15, там, 20-30 хвилин. І, в принципі, і можуть, що вам тоді відповідь таку, як ви очікуєте, і цей, допомогу не надати. А ви прочекаєте це весь час дуже довго. Тому також будьте готові, що тут так все дуже повільно, і це не подобається. Тут і взагалі продовження цієї теми, це 12-му місці, це що тут повільна бюрократія, все дуже довго робиться. В Канаді, в Новій Зеландії, північний, південний острів, то взагалі там навіть будинок будують, або щось бачу, як будівельники працюють, якось насправді працювали тут на об'єкті, так собі попрацювали трошки, пішли попили каву більшу половину робочого дня. Ніхто нікуди не спішить, і ви не можете цей процес ніяк підігнати. Так, всі повільний спосіб життя, і це також не всім подобається. Нічого з цим зробити не можна. 16-те місце. Що ж не подобається нашим людям в Канаді, Новій Зеландії? Це те, що по стану здоров'я вам можуть відмовити в візі, в резидентстві. Тому що якби ці країни не хочуть утримувати і платити додаткові виплати якісь на людей, яких проблеми з здоров'ям. Тобто при подаванні на робочу візу, на резидентство, ви завжди проходите медичну комісію, тому що держава хоче перестрахуватися, що у вас немає ніяких там проблем серйозних з здоров'ям. Тому вам можуть відмовити з візу, якщо у вас є вони. Це, ну, як на мене, це мінус. І закриває нашу сьогодні гарячу тему, що не подобається нашим людям в Канаді, ВС, Нова Зеландія. Це те, що багато різних обмежень на рівному місці. Там, якщо ви орендуєте будинок, то там можуть бути обмеження, що з собаками, з котами, наприклад, не можна. Є такі зони просто також, де люди гуляють, також не можна там собак вигулювати в багатьох випадках. Потім є тут такі містечка, де будинки будуть дешевше коштувати, називаються котеджні містечка для пенсіонерів, там, що там тільки можна їх купувати після 55 років. Вони там дешевше, але після того віку, якщо ви якось досягнете. Ну і такі різні обмеження, тобто по країні, і вони діють. І, наприклад, якщо ви вигулюєте таку собачку, не підняли там, що вона наробила купу, то також штраф буде. 150 і $200 може бути штраф, якщо побачать. І якщо побачать, до речі, ще й скажуть, не треба. От такі, друзі, сьогодні 17 речей, які не подобаються нашим людям. Канада, ВС, Нова Зеландія. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте мій YouTube-канал. Я ціную підтримку кожного з вас, друзі. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку. І слава Україні!